Щонайменше 36 людей загинуло внаслідок ДТП у Перу. Автобус із пасажирами зіткнувся з вантажівкою і зірвався в прірву. Є ймовірність, що кількість жертв зросте. В автобусі було приблизно 50 пасажирів. Взагалі наша робота – рятувати постраждалих, але, на жаль, видно, тут усі загинули. Автобус їхав до Ліми з міста Оачо. Трагедія сталася у вівторок у гірському районі Пасамайо за 80 кілометрів на північ від столиці. Ця дорога – одна з найнебезпечніших у Перу, а її гірська ділянка, де сталася трагедія, відома як поворот диявола. На місце аварії прибули родичі загиблих. Нам сьогодні зателефонували і сказали, що автобус впав зі скелі тут, у Пасамайо. Це був нещасний випадок. Наша племінниця якраз мала їхати в автобусі в цей час. Вона була з другом. Вони сиділи поруч. Причину трагедії ще будуть розслідувати. Такі ДТП у Перу не рідкість.